Новий навчальний рік стартує за кілька днів, а разом із ним у тисячах шкіл запрацюють так звані благодійні фонди, в які треба буде вносити кошти як не на подарунок на День вчителя, то на миючі засоби, штори чи інші потреби школи. П'ята школа здала на зборах на зошити 425 гривень, 200 гривень відразу, щоб привітати вчительку, 400 гривень здати, бо вчителька замовила стенди, ще треба швабри, миюча і таке інше. 5 тисяч гривень потрібно тільки на стенди, які замовила вчителька, а додатково потрібно коврики, миючі, швабри, квіти, горщики та інше. Такими повідомленнями рясніють батьківські чати однієї з мукачівських шкіл. Юристи кажуть, збирати кошти на подібні потреби не надто законно. Загалом середня освіта за законом є безкоштовною. Ніхто з працівників школи, в тому числі директор, не має права будь-які кошти збирати в школі. Тобто може бути ситуація такої, де надалися послуги або їх певні витрати батьків, і вони ці витрати просто не фіксуються ніде. Тобто будь-який заклад освіти повинен офіційно прийняти на баланс ті послуги безкоштовні, які надавалися в школі. Непоодинокі випадки в українських школах, де чиниться психологічний тиск на батьків, які відмовляються здавати гроші. Проявляється він у різних формах – приниження, ведення списків тих, хто здав на певну потребу, а хто ні, закиди, що ви не здали, а діти цим користуватимуться. Усе це теж розцінюється як вимагання. Може бути ситуація, коли батьки безоплатно там або внесли благодійні внески на користь школи, але так само мають право отримати звіти, куди ці кошти пішли, і приймати участь, чи ці кошти дійсно були витрачені на ті потреби, які батьки вважали за потрібне. Загалом освіта фінансується державним бюджетом, в тому числі місцевим бюджетом, і всі речі, в тому числі організація навчального процесу, ремонт і всі інші додаткові засоби, які потрібні, вони всі повинні фінансуватися за рахунок бюджету. Павло Мельник каже, директори мають звертатися зі списком потреб до управління освіти, яке утримує школу. Такі запити дозволяють краще зрозуміти, чого саме потребують школи. Якщо школа має ті чи інші потреби, і ці потреби заважають нормальному виховному, нормальному навчальному процесу, то звичайно, що директор – це є представник такої школи, він зобов'язаний це реагувати і повідомляти про всі такі ситуації, відповідно, заклад освіти. Вони зобов'язані реагувати на такі випадки, тому що будь-які засоби, будь-які перешкоди на навчальному процесу, вони повинні бути усунуті. Батьки не можуть за власний і не повинні за власні кошти усувати такі недоліки. Українські опитування доводять, 37% батьків стикалися із вимаганням коштів у школах. Але є і ті, хто добровільно, а часом і за власною ініціативою, здають гроші на рулети, лампи, ремонт гардеробу чи кабінетів.